На Херсонщині через п'яний наїзд військового комісара загинула молода сім'я. ДТП трапилося напередодні ввечері в селищі Чаплинка. Чоловік сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння та здійснив наїзд на подружжя. Чоловік і дружина загинули на місці. Сиротами залишилося двоє неповнолітніх дітей. Військового комісара наразі затримано. Незабаром йому оголосять про підозру у вчиненні злочину та обрання запобіжного заходу. У сухопутних військах ЗСУ повідомили, що військового Чаплинського району комісаріату звільнили з лав Збройних сил та позбавили звання.